Рибінспекція Харківщини провела рейд на Красноскольському водосховищі. У теплу пору року до нього масово з'їжджаються відпочивальники, проте разом із наметами туристи зазвичай беруть і сітки. Трапляються браконьєри і серед місцевого населення. Це водохранилище більш свободно від баз відпочинку і берега, більш свободно. Тобто практично доступ к этому водохранилищу, к местам отдыха, вот, тут свободный. Інспектори рибохорони виходять у рейд зрання. Саме у цей час висока ймовірність застати браконьєрів. Червоний силует в заростях очерету видно здалеку. Рибінспектори поспішають до берега. Пенсіонерка Любов Зеленська запевняє, сітку використовує вперше. Зізнається, незаконно рибалити її змусили фінансові труднощі. Як воно? Пенсія мала. Їсти то є, хочеться за що то. Заплатив за газ, заплатив за світ, заплатив квартиру, а їсти хочеться на тисячу. Жити то якось треба. Мені 65 років. Ви б думаєте, оце полізла б я в воду, да? Ми звиняємося, можемо такого більше не повторитися. Пенсіонерка нарибалила на 340 гривень штрафу. Крім того, повинна буде відшкодувати збитки за подіяння рибному господарству. Риба обчисляється згідно постанови Кабінету міністрів. По таксам, допустим, лінь 119 штука, річ 179 штука, окунь 17 штука. Сітки вилучили, а от спійману рибу назад уже не випустиш. Риба вже, бачите, обіщена, у неї вже повріждена чешуя. Ця риба вже жити в водойомі вже не буде. Вона покривається потім плесенью і вмирає. Закони улов не повинен перевищувати 3 кілограми на добу. Рибалити любителям можна тільки на вудочку та спінінг. Заборонено використовувати не лише сітки, а й неводи, ятері, павуки та електролови. Я не хочу нічого розказувати. А ви для себе ловите чи для продажі? Для себе. Приїхав, поймав, пожарив. Правила любительської риболовлі порушили і ці чоловіки. Обоє наводили на понад 2000 штрафу. Количество браконьеров на водоеме связано с экономической ситуацией в стране. У людей без денег, без работы, поэтому они, зная даже о том, что это будет в случае, если они будут задержаны, большие штрафы, они все равно идут на это для того, чтобы заработать какую-то копейку. З початку року інспектори Харківщини затримали близько 400 браконьєрів. Збитки за подіяння рибному господарству оцінені у 300 тисяч гривень.